Привіт! Перед початком відео хочу сказати, що ти попав не на клікбейт, але відео мало б називатися «31 день підтягування з помилками» і десь там в кінці розчарування. А, і для тих, кому нафіг не здалося слухати мої роздуми і вчитися на моїх помилках, я зараз покажу свій результат від 1 дня до 31. Без крутої музики, ну, відповідно, який результат. Бурмосика, а у бегемотика вилітаю з ротика. Звуть мене всі булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Мої сестри бульки родом із каструльки, в гості запросили. Почнемо з того, що в мене і так вже була досить добра база в підтягуваннях. Я спокійно можу зробити 20 підтягувань і більше. Як виявиться пізніше, з них половина крива. А челендж взагалі я розпочав саме для того, щоб нарешті перевищити планку в 30 підтягувань. І виходить погано, тому що я хотів перевищити планку в 30 кривих підтягувань. На початку челенджу я був більш ніж впевнений, що я роблю все правильно. Займаюся кожного дня, техніка і так далі. Я навіть не хотів дивитися якісь туторіали по типу, як правильно підтягуватися. Тому що я знав, я підтягуюсь саме так все своє життя. І це давало мені результат. І я думав, що потрібно так робити і далі. Просто старанніше. І все буде ок. Але вже коли я хотів виконувати ще одну із своїх цілей, тобто передній віз на турніку, то все ж зрозумів, що мені конкретно не вистачає бази. І на цьому моменті все ж ніби ок. Пробуєш 20 плюс підтягувань, крепкий прес, тримаєш кут 90 градусів на турніку. Але ні, саме тому, що моя техніка підтягування не підходила під вимоги, то я обісрався. Тому я тебе заклинаю, спочатку подивися моє відео за свої поради та помилки, які я творив на протязі 31 дня, а потім візьми і загугли в Ютубі, як правильно підтягуватися. І вам справді там розповідять, що ви будете робити не так, і як це виправляти. Бо це насправді ціла наука, анатомія називається, якщо що. Так, цими словами я навіть занадто гоню на себе, тому що все ж зміг пройти цей шлях від 1 до 31, де на початку я робив за 5 підходів всього 59 раз. А в останній день символічно зробив 80. Тобто мій результат зіставив плюс 20 підтягувань за один місяць. Коротко нагадаю, як я виконував своє тренування. Я мав робити 5 підходів по максимуму, з перервами між ними в 2 хвилини. Ну і звісно потім біг додому 3 кілометри. Але не завжди, тому що також тренувався вдома. На все тренування щодня в мене йшло приблизно 1,5 години. Чому так мало? Поясню. Якщо ти перейдеш на мій канал і заодно підпишешся, то ти зауважиш, що мій канал в основному про навчання. І графік в мене доволі таки загружений. Англійська, програмування, уроки в уніку, практика та робота. Тому спорт відходить на менш значущий план. Ну і коли ти вже почув мій план тренувань щоденний, а також подумав про те, що розумова виснага теж дає по тілі, то вже неважко здогадатися, що заїбався я вже на 4-й день. Передпліччя кожного тренування були ніби насоси на ГС. Мозолі на руках щораз урвалися і завдавали неймовірного болю при кожному підтягуванні. 7-й день я приходжу на тренування і розумію, що не можу навіть вчепитися за перекладину. В такі моменти головне зробити той клятий перший раз, тому що я називаю це ілюзією безсилля. А на 9-му дні моє тіло вже кричало мені: чувак, зупинись, і ти з'їж кебаба, навіщо тобі оце випендрюватися, що ти кому докажеш своїм стражданням? Звісно, тіло було праве, потрібно було відпочивати. Але чомусь мені здається, що саме в такі моменти потрібно проявити весь свій характер і силу волі, щоб не стати потім заручником відпочинку. Насправді, в мене таке часто бувало, коли даєш собі спуску, а потім вже й не можеш нічого. Я гадаю, це знайома ситуація для кожного.
Але саме завдяки такому підходу з виснажливими тренуваннями і провіряванням себе на міцність, приблизно на 15-му дні я відчував, що моє тіло привикло до такого навантаження. Передпліччя перестали розриватися від тиску, мозолі на руках стали немов наждачки, і я працював не на кількість, власне, як хотів, а на витривалість, тому що в кількості я майже не зрушився, всього лиш на один раз. Але у витривалості я прокачався значно більше. Зараз я можу на кожен підхід по максимуму робити мінімум 12 разів. І ці 12 разів мені даються дуже легко. Звісно, вони криві. Тут же не буду себе дуже сильно хейтити, тому що і такі підтягування щось де розвиваються. Наприклад, у моєму випадку, коли я підтягувався з кривою спиною, я зміг проявити свої м'язи на плечах, біцепсі. Візуально мені навіть здається, збільшився трицепс. Але найбільше мені сподобалося, як збільшилися мої найширші м'язи спини. Наступна половина челенджу була немов американські гірки. Один день добре, другий погано, і ближче до кінця вже суто на лютій мотивації все йшло, як по маслу. Так, ці відчуття після закінчення такого довгого етапу не перевершені. Просто свідомість того, що ти це зробив і це круто, неймовірні. Чи готовий я повторити це ще раз? А я й не зупинявся. Я раджу це зробити кожному, але по техніці я прошу вас, не будьте як я. З плюсів ще. Це дуже добре прочищає мозок, особливо коли ти сам, вночі, і тобі просто є про що подумати. Або послухати свою улюблену музику чи подкаст. Це нереальний вайб. Зараз я планую знову поставити собі подібну ціль, я знову буду підтягуватися, але на цей раз вже точно правильно. Також буду додати елементи з статики і потроху рухатися до вивчення переднього віса. Ну а зараз всім пока, всім удачі, всім розвиватися, не страдати хуйньою. І запам'ятайте, що нічого. Ну як? Не страшно. Коротше, давай пока. Все, пока.